Практична робота – пошук об'єктів файлової системи. Перша частина завдання – відкрити власну папку. Створити в ній папку з іменем «Пошук». Для цього натиснути праву кнопку миші та вибрати команду «Створити папку». Тепер ввести ім'я папки «Пошук» та натиснути «Enter». Зробимо спробу знайти на диску C файли і імена, яких закінчуються на літеру А та мають розширення тексту. Скопіювати три будь-які знайдені файли у папку «Пошук». Для цього маємо відкрити «Мій комп'ютер», диск C. В поле пошуку задати шаблон пошуку зірочка a.txt. Знайдені файли з'являться нижче. Тепер маємо вибрати три з них. Для цього викличемо контекстне меню та оберемо «Копіювати». Відкриваємо папку «Пошук», натискаємо праву клавішу миші та вставляємо туди скопійовані файли. Тепер спробуємо знайти на диску C графічні файли, ім'я яких починається на латинську літеру «I» та має розширення JPG. Серед знайдених файлів знайди найменший за розміром та скопіюй папку «Пошук». Для цього відкриємо «Мій комп'ютер» диск C. В поле пошуку вводимо шаблон «I» зірочка крапка розширення JPG. Тепер обираємо додаткові можливості та обираємо вигляд «Таблиця». Тепер натискаємо праву клавішу миші у вікні знайдених файлів та обираємо «Сортувати за розмір за спаданням». Файл найменшого розміру переміститься вниз знайдених файлів. Маємо його скопіювати в папку «Пошук». Спробуємо знайти на диску D файли, створені за минулий тиждень, та ті, які мають середній розмір. Спробуємо скопіювати один із таких файлів у папку «Пошук». Для цього необхідно натиснути «Мій комп'ютер», диск D та в полі пошуку обрати «Дата змінення минулого тижня», розмір середній. Копіюємо обрані файли в папку «Пошук». Спробуємо, користуючись пошуком з головного меню, знайти файли і папки, які містять сполучення символів mat. Та скопіювати один із знайдених файлів у папку «Пошук». У поле «Пошук файлів» і папок головного меню вводимо шаблон зірочка мат зірочка. Один із знайдених файлів копіюємо у папку «Пошук».
зробимо спробу, користуючись пошуком з головного меню, знайти файли, імена яких мають 4 символи і розширення HLP, та один із знайдених файлів скопіювати у папку «Пошук». Натискаємо «Пуск», «Пошук файлів і папок». Тепер вводимо шаблон, знак питання, що повторюється 4 рази, крапка, потрібне нам розширення, натискаємо Enter. Один із знайдених файлів копіюємо у папку «Пошук».